Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Президент США Джо Байден схвалив розгортання в Україні ще одного, другого за ліком від Сполучених Штатів ракетного комплексу «Петріот». Про це пише The New York Times з посиланням на високопосадовців адміністрації та військових. У свою чергу, Німеччина найближчими тижнями передасть Україні вже третій комплекс «Петріот», заявив канцлер Олаф Шольц під час візиту Володимира Зеленського до Берліна. Крім того, Україна отримає від Нідерландів 3 пускові установки, радіолокаційну станцію до ЗРК «Петріот» та ракети-перехоплювачі. Більше розкаже Олександр Мужичук. Ще одна система «Петріот», друга, надана Україні Сполученими Штатами, надійде з Польщі, де вона захищає ротаційні сили американських військ, які повертатимуться додому, повідомив The New York Times з посиланням на американських високопосадовців. Офіційно адміністрація США про рішення передати ракетний комплекс Україні не повідомляла. Однак, як пише видання, система «Петріот» може бути розгорнута в Україні вже в найближчі кілька днів на лінії фронту. Рішення Байдена було ухвалене минулого тижня після низки зустрічей на високому рівні і внутрішніх дебатів про те, як задовольнити нагальні потреби України в посиленні протиповітряної оборони, не ставлячи під загрозу боєготовність США. Наразі українські солдати завершують навчання на ЗРК «Петріот» у Німеччині. Їх відвідав Володимир Зеленський. Пане президент, старший офіцер України підготовки Я згоден з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом, що в Україні складно проходити навчання на системах «Петріот». Як сказав міністр, вам потрібно більше обладнання для захисту цих систем. Але якщо є можливість привезти Україні більше техніки для захисту систем, я це підтримаю. Київ все частіше закликає союзників до посилення протиповітряної оборони України після того, як минулого місяця російські окупанти розпочали наступ на Харківщині і на тлі російських ударів по українських енергетичних об'єктах. Напередодні, під час міжнародної конференції з відновлення України, президент Зеленський вкотре наголосив, що наша країна потребує щонайменше 7 систем «Петріот» додатково, щоб закрити основні міські агломерації найближчим часом. Також він вперше особисто виступив перед депутатами Бундестагу, подякувавши всім німцям за підтримку. Так, ми розуміємо, проти яких вбивць доводиться сьогодні боротись. І не забудемо, що лише зброя ефективно їх зупиняє і захищає наше життя. Але ми пам'ятаємо також і те, що мир виростає не з пострілів, а з гарантій, з надійних гарантій, що пострілів більше не буде і зло більше не прийде на землю народу, який хотіло це зло знищити. Німецький канцлер Олаф Шольц заявив, що Берлін найближчим часом надасть Україні третю від Німеччини систему «Петріот», а також установки «Айрісті», зенітні установки «Гепард», ракети й боєприпаси. В свою чергу прем'єр Нідерландів Марк Рюте анонсував у Твіттері передачу Україні 3 пускових установок до комплексу «Петріот» та радіолокаційні станції до цього ЗРК. Крім того, Нідерланди нададуть Україні 138 мільйонів євро на відновлення енергетичної інфраструктури та гуманітарну допомогу. Але немає сенсу у відбудові без потужних збройних сил. Тому ми також продовжуватимемо надавати військову підтримку. Ми ведемо переговори з міжнародними партнерами про постачання систем «Петріот» в Україну. Напередодні стало відомо, що Нідерланди разом з Німеччиною, Данією та Норвегією передадуть Україні 100 ракет для систем «Петріот». Зазначається, що 32 ракети-перехоплювачі Україна вже отримала. Ще 68 надійдуть найближчим часом. Нагадаю, ЗРК «Петріот» на сьогоднішній день є найбільш ефективною і найдорожчою одиницею озброєння вартістю понад мільярд доларів. Кожна ракета до нього коштує приблизно 4 мільйони доларів. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.